четвертому каналі. В ефірі програма «44 хвилини» і для вас працюю я, Андрій Булгаров. А в гостях у мене сьогодні мій колега, політолог та телеведучий Андрій Ткачук. Вітаємо. Вітаю. Щовечора саме він розповідає вам, нашим глядачам, про те, як минув день у кандидатів у президенти у своїй програмі «День кандидата». І, власне, про виборчі процеси ми з ним і говоритимемо. Тож, починаємо. Майже метровий та піщаного кольору. ЦВК затвердила розмір і текст бюлетеня на президентські вибори. На ньому міститься двокольоровий водяний знак і захисні волокна з використанням захисних графічних антисканерних елементів. Задля захисту від підробок ці елементи нанесуть флуоресцентною фарбою. Вона втрачає заварблення під час нагрівання. 39 прізвищ кандидатів на посаду президента України і відомості про них надрукують державною мовою на аркуші розміром 20 на 80 сантиметрів. Нагадаю, нового президента українці обиратимуть 31 березня. Тож, остання ніч перед тим, як кандидати могли зняти свої кандидатури, закінчилася, було прийнято рішення, і врешті залишилося 39 кандидатів. Тобто 39 прізвищ буде у цій бюлетені. Він буде великий, 80 сантиметрів такий. Наскільки буде зручно виборцям знайти свого кандидата, проголосувати, і як вони там будуть розміщуватися, за абеткою, чи там буде жеребкування? Ну, згідно законодавства, розміщується згідно алфавіту. Тобто, перші в нас будуть кандидат Балашов, який на букву Б, останні двоє закривають обидва Шевченки. Угу. Було прохання від штабу Юлії Тимошенко та від штабу Олександра Шевченка, аби все ж таки провели жеребкування. Ну, зрозуміла їхня мотивація, вони хотіли розвести своїх однофамільців в різні частини виборчого бюлетеня. Тому що, насправді, технологія однакових прізвищ на виборах, вона завжди працювала. Насправді, на жаль. Є кілька випадків, наприклад, останні вибори у Києві, там кандидати, які мали таке ж прізвище, як і в депутата-свободівця Левченка, вони забрали в нього 3%. Угу. Ще була така, ще більш цікавіша ситуація, в 2014 році у Львові, там на одному з виборчих округів балотувався Віталій Садовий. Навіть не Андрій, Віталій Садовий. Це взагалі невідомий ніхто. Людина не зробила жодної агітки, жодної інформації про те, що балотується, але взяла 10%. Люди просто йшли і бачили прізвище, голосували. Тому очевидно, що кандидати хвилюються, що в них є два Тимошенка, два Шевченка, і їм це зрозуміло, що забере певні голоси і розподілиться між ними. Тому це їм не є вигідно. Ну, а ми просто вчора, позавчора чули цю всю історію стосовно того, як нібито намагалися дехто з політичних партій підкупити одного з кандидатів в президенти для того, щоб він знявся. Тобто мова йде про Юрія Тимошенка. Це дійсно технологія і це дійсно може спрацювати, ви вважаєте? Я вважаю, що чисто випадково. Тобто виборець, наприклад, Юлії Тимошенко, він не буде розрізняти. Там ж буде написано не просто ініціали ЮВ, там буде написано Юлія. Я ж навів приклади, то що виборці вибрали Віталія Садового, 10% виборців округу, а це приблизно десь 8-10 тисяч людей, які помилилися. Ну, тобто, люди, на жаль, виборець сьогодні не дуже хоче розбиратися в цьому питанні. Це приходить, подивився, ага, це прізвище поставив. А дехто і до кінця не розуміє, як воно працює. Людина думає, якщо вона поставила, досі в нас, на жаль, є така помилка. Наприклад, прийшла, поставила відмітку напроти одного бюлетеню, людина і помилилася з прізвищем. Наприклад, хотіла людина проголосувати нехай за Юрія Тимошенка, а проголосувала за Юлію Тимошенко. От людина замість того, аби піти до представників дільничної комісії сказати, я перепрошую, я помилився, я хочу замінити цей бюлетень. Можна я напишу заяву, і згідно чинного законодавства зобов'язана комісія видати такий новий бюлетень. У нас люди що роблять? Перечеркив, замалював там щось, поставив відмітку біля іншого і думає, що так спрацює. І, на жаль, що виборів бюлетені. Кілька відсотків голосів втрачається просто через те, що люди помиляються. Добре, а якщо вже за вашою логікою, наскільки дійсно можливо, що це введення Юрія Тимошенка, це була технологія інших якихось там кандидатів, щоб трошки відрізати від Юлії Володимирівни? Ну, я цього не відкидаю. Ну, насправді, на мою там суб'єктивну якусь думку, я думаю, що так це воно і грає. Ну, знаєте,
дуже важко там думати про технічних, нетехнічних. Є низка питань, є ще дуже багато в списку інакших кандидатів, які дійсно є технічними і відбирають голоси. А що таке взагалі технічний кандидат? Давайте пояснимо нашим глядачам. Стара технологія, яка використовується вже 20, напевно, ну, з перших моменту виборів, використовується по сьогоднішній день. Їх є кілька прикладів технічних кандидатів. По-перше, прізвище. Однакове прізвище – найлегша, найпростіша технологія. Інша технологія технічного кандидата – це кандидат-копія, який гасла використовує абсолютно ті, що використовуєте ви. Умовно, виборцю подобається кандидат, ну, будь-хто називаємо, наприклад, там, Бойко. Юрій Бойко чи там Юлія Тимошенко. Але не всі виборці, от він дивиться, от мені подобається те, що він говорить. Але от я б за нього не голосувала, ну, чисто він мені, можливо, обличчя його не подобається. Ось, ну, ось така емоція. Тут з'являється подібний кандидат збоку, який говорить всі ті самі гасла, він говорить всі ті самі речі, трішечки, можливо, змінює суть слів, але насправді кандидат відображає, просто відгризає шматок електорату. Ну, таким яскравим представником на цій кампанії є Сергій Каплін. В нього і в Юлії Тимошенко, от я просто навожу два приклади. В Юлії Тимошенко газ вдвічі дешевше, Капліна 4 рази дешевше. В Юлії Тимошенко хіба це новий не був курс. Просто тролінг такий собі? Ні, я переконаний, що це чітка програма, тому що в Юлії Тимошенко, знову ж таки, новий курс, та? А в Капліна новий соціальний курс, розумієте? Питання в тому, що він грає в цю сам, в цей самий електорат. Ну, тобто, виборець Капліна і Тимошенко однаковий. І таких виборців ми знайдемо кілька. Які ті самі виборці, які працюють і по там в сторону Анатолія Гриценка, які забирають, на моє щире переконання, такий кандидат, який зараз є в соцмережах, його дуже посувають, бачимо телебачення, Ігор Смешко. Я переконаний, що це кандидат, який відгризає шматок в Анатолія Гриценка. Так, більшість цих кандидатів вони не рейтингові, вони забирають маленький шматок, але є такі, яких дійсно вкладають великий ресурс. І вони мають можливість, насправді, відтягнути велику кількість голосів, яка потім може зіграти важливу роль у проходженні, наприклад, той самий другий тур. Умовно собі будуємо якусь ситуацію, наприклад, Зеленський, Порошенко і Тимошенко в нас там, та, перша трійка, далі йде в нас Гриценко. Ну, ті умовно три кандидата, давайте Петра Порошенка, які в нього є технічними, забирають в нього. Вони відбирають ту кількість голосів, щоб він не проходить другий тур. Ну, чисто для прикладу. І воно грає, і по сьогоднішній день працює. А стосовно програм кандидатів, чи зараз люди їх читають, ці програми? Ви просто кажете, що вони можуть говорити одні і ті ж самі речі, але чи читають вони їх зараз? Чи знову голосують? Я пам'ятаю, здається, хтось з експертів, колег проводив дослідження, близько 80% виборців потенційних не читають програми. Вони просто їх. Вони виборець, на жаль, на сьогоднішній день, як би ми не говорили про соцмережі, про інтернет, ну, ще Україна до цього не доросла. На жаль, ми ще до того не дійшли. На сьогоднішній день вибирають українці телевізором. Це є правда, хто більше з'являється. Тобто є там низка топових телеканалів, які власності певних бізнес-імперій, олігархічних груп, належать окремим людям. Є низка таких телеканалів, які мають найпопулярніші є в країні. Відповідно, люди дивляться їх, і те, що бачать там, вони роблять своє рішення виключно щодо того, що бачать на телеекранах. На жаль, на сьогоднішній день це збереглася тенденція в переважній більшості. Наприклад, ті більш молодші люди, які користуються інтернетом та соцмережами, не ходять вони на вибори. І от ми тому бачимо на сьогоднішній день дуже велику активність Володимира Зеленського в соцмережах. Його все він через соцмережі не агітує. Він агітує через телевізор, як і роблять це всі інші кандидати. В нього є прекрасний ресурс 1+1 холдинг. Він там багато з'являється, він там багато агітує. А через соцмережі він мобілізує свого виборця, він там звертається до молоді. Йому, знаєте, там він не переконаний голосувати. От я якось навіть на його сторінці десь почитав, у мене десь у стрічці вилезло це у Фейсбуці. Хтось його з його штабу, якась там жіночка жалілася, вона каже, на нашу сторінку підписалося десь 500 000 людей, а ми не можемо знайти членів комісії. Як це може бути? Ну ви ж всі, ну нам треба 10 000 людей, ми їх не можемо знайти. Тож, скільки віртуального от серед прихильників Зеленського? Десь, ну, тобто 500 000 підписників, ну, це, по-перше, є можливість накручування ботами цих підписників. І друга можливість того, що є низка людей, які просто клікнули це або ж автоматично, або для того, щоб дивитися і спустити. Наприклад, я підписаний на, ну, це в міру роботи, підписаний на всі сторінки усіх кандидатів. Але я не назвусь прихильником тих кандидатів, я просто спостерігаю. Так багато і журналістів, і експертів, і просто людей, яким цікаво спостерігати за кампанією. Це одна ситуація. Друга ситуація, Зеленський себе позиціонує, ну, він на сьогоднішній день шоумен.
І багатьом людям цікаво дивитися за його програмою, бо вона відрізняється від того, що роблять інші кандидати. А людям чи це цікаво їм працювати на Зеленського зараз в його виборчих штабах? Ну, я думаю, що Зеленський заповнить ці дільниці. Не впевнений, що через волонтерів, як вони хочуть залучити. Я думаю, що це йде традиційно, працюють штаби, набирають людей, будуть їм оплачувати цю роботу. Тому з цим я не бачу якогось проблему, що там станеться чи не станеться. От проблема в тому, чи дійде його весь виборець до дільниці, от не більше. Добре, давайте далі. Тож, лідер народного контролю Дмитро, лідер народного контролю, народний депутат України Дмитро Добродомов зняв свою кандидатуру та підтримав кандидата від демократичних сил Анатолія Гриценка. Сьогодні всі здорові демократичні сили мають об'єднатися навколо єдиного кандидата. Кандидата, котрий пропагує з нами спільні цінності, бачення розвитку країни, нульову толеранцію до корупції, реальну боротьбу з олігархічними впливами. Людина, котра здатна нарешті розвернути курс країни на 180 градусів. Скасувала ЦВК і реєстрацію кандидата від партії «Сила людей» екс-журналіста Дмитра Гнапа. Він теж зняв свою кандидатуру на користь Анатолія Гриценка. Готовий теж знятися на користь Анатолія Гриценка. Єдине, що в цьому питанні остаточне рішення має ухвалити з'їзд нашої партії «Сила людей». Нагадаю, раніше Центральна виборча комісія скасувала реєстрацію лідера самопомощі міського голови Львова Андрія Садового. Він теж покинув перегони, підтримавши очільника партії «Громадянська позиція». Саме зараз ми маємо шанс обрати українського і обрати антикорупційного президента. Тому я прийняв рішення. Я відкликаю свою кандидатуру з виборів президента, і я оголошую про підтримку на виборах на пост президента Анатолія Гриценка. А от Євген Мураєв, голова партії «Наші», зняв свою кандидатуру на користь висуванців від опозиційного блоку Олександра Вілкула. Я хочу сказати, що я знімаю свою кандидатуру з виборів президента України в пользу Олександра Вілкула. Я хочу сказати, що ми вирішили об'єднати наші політичні сили, і буквально в ближайшее время пройде об'єднительний з'їзд, на якому ми зможемо многократно усилити наше влияние на політичні процеси, які відбуваються в нашій країні. Чинного президента Петра Порошенка підтримав Сергій Кривонос, перший заступник командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України. Хоч напередодні він в інтерв'ю нашому телеканалу запевняв, не покидатиме виборчі перегони. Є ймовірність, що ви зніметесь до президентських виборів? Немає. Ви будете йти до кінця? Немає ніяких ймовірності, відкидається це повністю. Але через два дні змінив свою думку. Мені прийшлося прийняти зважене та дуже непросте для себе рішення щодо зняття своєї кандидатури з подальшої гонки за пост президента України. Я роблю це на користь громадян та майбутнього України. Вважаю сьогодні в тих умовах, яких знаходиться держава, недоцільним зміну Верховного головнокомандувача Збройних сил України. Андрій, перш за все, давайте спробуємо зрозуміти і нашим глядачам так само роз'яснити, коли людина знімає свою кандидатуру, невже от ті люди, які за неї, за цю кандидатуру голосували, вони одразу будуть голосувати за того, кого він їм скаже, на кого він покаже? От, наприклад, той ж самий Мураєв знявся на користь Вілкула, чи означає це, що електорат Мураєва перейде автоматично Вілкулу? Соціологи, така річ, яка називається перетікання голосів. Абсолютно так не буває, що ти віддаєш один, от ти кажеш, я знімаюся, і все, всі люди побігли. Ні, це, ну, так не працює, особливо там в випадку Мураєва, тому що там є, знаєте, Мураєв зараз каже, що він об'єднається з партією «Опозиційний блок». Наша партія «Наші» об'єднається з партією «Опозиційний блок». Я нагадаю, що Мураєв прийшов в цю раду з партією «Опозиційний блок», потім з нею вийшов, вкинув купу грошей в свою нову кампанію, набив собі ціну і повертається в «Опозиційний блок». Ну, ми ж розуміємо. Я вийшов з опозиційного блоку, щоб з ними об'єднатися. Ну, нічого собі об'єднавчі процеси, дуже цікаво. Тобто, насправді, тому воно нічого не дасть, нічого не зміниться ситуація. Питання перетікання голосів дуже непроста річ. Але є низка фактів. По-перше, що таке перетікання голосів? Є кандидат, наприклад, Андрій Садовий, який знімається на користь Гриценка.
Є відповідна статистика, куди можуть теоретично піти голоси Андрія Садового. І вони йдуть кільком кандидатам. Але найбільше в цьому числі кожен третій голос, вже сказали люди, готові перейти до Анатолія Гриценка. Як це працює? Коли в людини запитують, за кого ви голосуєте на цих виборах, він каже, Андрія Садового. А якщо він не піде, якщо він зніме кандидатуру, тоді Гриценко. Mm-hmm. Ось так і базується, тобто це є репрезентативна річ, яка, в принципі, пояснює. Друга річ щодо об'єднання саме навколо Гриценка, навколо єдиного демократичного. Коли знімається один Садовий, ну, от воно тут працює, така була би система, в принципі, як десь і з попередніми, що ми говоримо про Мураєва. А коли це вже є низка кандидатів, коли вже є дійсно об'єднання кількох навколо одного, давайте будемо рахувати. Гриценко – громадянська позиція, Садовий плюс Демальянс, недавно Демальянс підтримав Садового, ще дві партії – Самопоміч, Демальянс. Пізніше підтримує, знімає сила людей свого кандидата Дмитра Гнапа, нова прогресивна політична сила. І вчора Дмитро Добродомов, можна сказати, доформував коаліцію демократичних сил, і партія «Народний контроль» приєднується до цього походу на вибори. Таким чином, бачимо п'ять партій, які так велися переговори щодо об'єднання. Зараз ми бачимо, що Гриценко має першість в об'єднавчому процесі. Тобто він саме на користь нього знялося найбільше кандидатів. Так. І це є саме та річ, яка активізує виборця. Тому що, я ще раз кажу, один кандидат не дав би такого ефекту. Коли це знімається кілька кандидатів, плюс підтримують інші позаполітичні, позавиборчі якісь організації, партії, наприклад. Можливо, з часом, зараз знаю, ведуться переговори в нього з Вакарчуком. Я не знаю, що він підтримує, не можу прогнозувати, але типу, все одно це є позитивні речі, які люди чують і розуміють, що він не один, і в нього є люди, які його підтримують. Це якась команда людей. І питання Кривоноса. Ну, дуже ви вдало так підібрали ці моменти, що він сказав, я не знімаюся, от 100% не знімаюся, тут іду. Чому знявся Кривонос? Кривонос знявся на користь Порошенка, тому що Порошенко з Гриценком, вони плюс-мінус в певній мірі подібні мають політичні образи. І Порошенко дивиться, блін, та підтримують Гриценка дуже велика кількість кандидатів. Це класний об'єднавчий процес. Мені ж треба теж показати, що мене підтримують. І тут мусить зніматися кандидат, який каже, що я б не знімався б ні за жодних умов. Тому що, ну, теж має підтримати Порошенка. Це теж технологія, яку використали. Тому вони мусили швиденько відреагувати на об'єднавчі процеси навколо демократичної опозиції, і на користь Порошенка знімається Кривонос. Виключно тобто, через тобто це гарно для піару, ви кажете. Так, абсолютно. Ну, тобто, а будуть, там, будуть ще зняття? Будуть. Абсолютно. Ну, однозначно скажу, що зніметься кілька кандидатів. Не сказала ще своє слово Юлія Тимошенко. Кілька тобто кандидатів. Ні, ну да, на користь Юрія Тимошенка. Ні, ну от питання в тому, що ще є кілька кандидатів, які є подібні. Йде до того, що можуть її підтримати. Не буду зараз говорити. Ну, це, можливо, буде і Валентина Ловайченко. Вони 2-3 роки тому був такий об'єднавчий процес, ніби об'єднулися в одну платформу, розходились. Кажуть, Ольга Богомол, ну, тут я не можу прогнозувати, проте так. Може знятися кандидати на користь Юлії Тимошенко. Просто вона розігрує цю карту трішки довше. Може ще зніматися на користь Зеленського, теж не відкидаю. Недавно Дерев'янко бігав до нього, каже, піцу тобі поставлю, давай поговоримо. Чи вони щось говорили, зустрічались, не знаю. Думаю, Дерев'янко вже виклав фотографію якусь. Але ну, мотивація Дерев'янко проста, він хоче десь потрапити. На користь Гриценка хто ще зможе зніматися? З виборчого цього процесу він, я не згадаю точно, проте він кілька прізвищ називав. Ті прізвища, які він вже назвав, Гнап, Садовий і Добродома, ми бачимо, що зняли свої кандидатури та підтримали Анатолія Степановича. Ще які кандидатури? Я не пам'ятаю, з ким точно він перемовний, хоча з того демократичного табору, який я на сьогоднішній день бачу в виборчому списку, я не готовий сказати, що хтось зніметься. Чи може це змінити розклади, оця перша трійка лідерів, яка зараз є? Зможе, тому що Юлія Тимошенко на сьогоднішній день дійшла до своєї якоїсь такої електоральної стінки. Ну, вона не росте, вона не втрачає. Вона занадто рано розпочала кампанію, і вона вже видихнулася. Цей весь новий курс, ці всі форуми, воно вже себе вижило. Знаєте, ти вичавлений лимон, от все. Ну нема куди далі зробити. Весь сік вже розумієте, в келиху, і цей сік – це 19%. Розумієте, як її ще активізувати свого виборця? Ну, ви подивіться, що відбувається навколо Тимошенко. Її і скандали, і вона щось робить, і вона заявляє, і воно ні туди, ні сюди. Як стоїть на своєму відсотку, так і лишилося. Я думаю, що це є фінал її кампанії. На жаль, для неї, на щастя, для когось інакшого, вже буде робити висновки виборець. І я думаю, що це вже все. Тому в Гриценка є шанс підрости і втрутитися, по-перше, в трійку лідерів, а пізніше і за другий тур. Знову поясню, чому. Не просто через те, що хтось знявся, а через те, що йде об'єднавчий процес. В суспільстві є великий запит на дві речі – на нові обличчя і на об'єднавчі процеси.
Чи готові зараз, готове суспільство об'єднатися дійсно там навколо, ну просто знаєте, українці, вони зазвичай голосують не за когось, а проти когось. Чи готові українці голосувати за? От, наприклад, є така кандидатура, як Гриценка, да, навколо нього зараз там багато-багато об'єднання процесів. Це така річ, нас дуже часто в Україні говорять про об'єднання. З 90-х років, наскільки я пам'ятаю, ну, щось пам'ятаю, тобто, я недавно роблю. Нівельовано це поняття. Тобто, і, ні, завжди є запит, і завжди на ньому намагається зіграти. Проте об'єднання – це річ, яку пощупати можна. Ну, тобто, ти або об'єднався, або ні. Це не якась абстрактна річ, якась там програма, що ми будемо в НАТО за 5 років, чи газ буде знижений вдвічі. Це є річ, яку можна пощупати і відчути. І це перший раз в історії України, коли дійсно це можна пощупати. От люди побачили, що є 5 політичних партій, а від них один кандидат. Тобто, що політики можуть таки домовитись, можуть свої амбіції зняти. Ну, тим більше, ми бачили, ну, що самодостатні кандидати знімаються, якщо це брати Добродому і Садовиць, зі своїми партіями, в Самопомочі фракція в парламенті, Народного контролю група в парламенті, самодостатні партії зі своїми осередками на місцях, десь формують і владу, мають міських голів, тобто сила людей, яка має потенціал місцевого самоврядування, в них теж кілька міських голів, сільських голів і фракцій в багатьох обласних міських радах. Тому це є самодостатні сили, які сформували все-таки одну позицію, одного кандидата. Ось це зіграє. У нас ці вибори вже будуть проходити з новим складом ЦВК. Ну і от так одразу сталося, що цей новий склад ЦВК чомусь дуже швидко опинився в якихось незрозумілих речах. От одна з таких речей, зараз про це хочу поговорити. Бюлетені у мішках та коробках. Центральна виборча комісія повідомила про зрив тендеру з придбання спецбоксів для перевезення документів. Відтак, після підрахунку голосів на дільницях до окружкомів бюлетені доставлятимуть, як заманеться. ЦВК оголосила, конкурс на придбання боксів завчасно, але за місяць на нього подалися лише 2 учасники. Обидві заявки відхилили через нестачу необхідних документів. Щодо проведення нового тендеру, то він вже неможливий. Не вистачає часу, заявили у Центр виборчком. Ну, то тут треба зрозуміти, що ці бюлетні будуть доставляти, привозити, транспортувати. Ну, от хто в чому зможе, то і буде. Чи це відкриває шлях до фальсифікації, до вкидів там інших бюлетенів? Ну, тобто, чи може це допомогти комусь фальсифікувати вибори? На жаль, не одними коробками фальсифікація нам загрожує. Ну, тобто, фальсифікація – це не лише коробки. На жаль, загрожує фальсифікацією низка моментів. По-перше, велика кількість членів ДВК. Тобто, 39 кандидатів у нас лишилися у списку. Тобто, ну нехай ще зніметься, ну нехай четверо, так, просто пальцем в небо. 35 – це все одно дуже багато, і це можливість мати комісії по 30 чоловік. Те, що ми говорили, що технічні кандидати – це ті кандидати, які можуть своїх членів ДВК, цих комісій, які будуть рахувати наші голоси, туди доплюсувати. Відповідно, і ці люди матимуть можливість фальсифікувати ці під час самого підрахунку голосів. Це є один момент. Під час коробки, якщо ви хочете сказати, що ну, коробки це убезпечить від фальсифікації, чесно, що коробки, що мішок, що пакет, абсолютно байдуже. Якщо є можливість підмінити бюлетені під час дороги з ДВК до ОВК, тобто з маленької дільничної комісії до вже окружної, де ж не збирається, це не проблема. Проте фальсифікація відбувається не вже не під час транспортування, тому що на момент транспортування вже пораховані голоси. Фальсифікація відбувається під час підрахунку. Звичайний, простий метод підрахунку голосу. Рахуєш листочки, десь хтось не побачив, ага. Проти голос за конкурента. Ручку взяв, 2 відмітки, зіпсований. Ви ж самі сказали, що відмітки. Дуже багато буде членів комісії від інших кандидатів. Не вслідкуєш за руками, не вслідкуєш за руками, це є момент. Будуть вимикатися світло на дільницях, що перший чи останній варіант, а цим часом десь відірвали, десь забрали, десь засунули. Каруселі фальсифікації. Повірте, коробка – це останній вже варіант щодо фальсифікації виборів. Абсолютно, він не зіграє там якоїсь ролі. Я от відверто кажучи, взяв телефон, в мене була фотографія, я в 2014 році працював на дільничній виборчій комісії і транспортував бюлетені в мішку з якоїсь агрофірми. Тобто, що знайшли в ДВК? Що знайшов голова ДВК і привіз нам, це було 10 мішків з якогось там, ну не згадаю назву, якщо згадаю, то рекламувати не буду, розумієте, що такі сильні мішки, що до бюлетенів дожили. Але це не новина, тобто
транспортували в нас завжди як-небудь ці речі. І я дійсно думаю, що просто зривався тендер, не зривався тендер. Це проблема Центральної виборчої комісії в організації їхньої роботи. Так, а чому Центральна виборча комісія не може нормально зорганізувати свою роботу тоді? Фаховість, професійність цих людей. Ну, це, ну, якщо журналіст не може добре зробити якийсь матеріал, ну, це хто винен? Ну, напевно, так сталося в світі якось. Знаєте, дуже смішно з ЦВК, дуже смішна ситуація в тому, що їх повноваження, членів ЦВК, закінчилося вже, ну, тобто, попереднього скликання, який попередній склад ЦВК, він дуже давно закінчився. Але вони продовжували працювати. Всі розповідали, що зараз ми зробимо все, неодноразово дорікали там різним політичним силам, що ви не хочете зробити. Зробили так, що це стало навіть гірше, ніж було раніше. Ну, гірше. От я, бачите, я знайшов цю фотографію, я можу показати вашим глядачам. Ось це в цьому мішку в 2014 році, так, якщо ви можете показати, згадувати, в мішку насіння ми транспортували насіння кукурудзи, бачите, так. Транспортували ці бюлетені. Тому питання організації завжди так було. Попередні, минулі, сьогоднішні, завтрашні. Ви кажете, стало гірше? Ну, я не знаю, чи стало гірше в якомусь тому чи іншому випадку. Пане Андрій, я вам так скажу. Якщо ЦВК, я за своїм досвідом, я спостерігаю за виборами з 2004 року, за своїм досвідом можу сказати, якщо таке трапляється на самому початку, то що буде, коли вони будуть підраховувати ці голоси на дільничних комісіях, на окружних комісіях? Так, ну, на дільничних комісіях ЦВК що має? Там люди, які... Воно має зорганізувати. Повірте, в ДВК працюють люди, які по 20 років. От реально, там 80% це перевірені люди, які знають. І вони, в тому момент фальсифікації. І вони постійно роблять одні і ті ж самі помилки. Постійно. Ну, дивіться. Помилка через непрофесійність або випадковість – одна помилка, але є ще намірена помилка. А потім ці документи будуть потрапляти вже до Центральної виборчої комісії, і вони зі своєю фаховістю, про яку ви зараз кажете, чи не зроблять вони ще гірше? Ну, тобто, от ми зараз… Мені важко оцінювати цю річ, ну, дійсно, це знає. Ну, ну чи є загроза? Загроза ж завжди є. І я ж пояснив, чому загрожу, в тому, що багато кандидатів, і це можливість для фальсифікації перша. І ті самі технології, які працювали, нас сьогодні не обезпечено, знову ж таки кажу, то від вимкнення світла на дільницях, від атак на ці дільниці, від інших речей. Добре. Хто зараз зацікавлений в фальсифікаціях виборах? В першу чергу, владний кандидат, ми будемо говорити прямо, це Петро Порошенко, який зараз, знаєте, те, що робить Порошенко, ось так емоційно сказати, ну ще не бачу, хтось так тримався за владу. Місяць Янукович так не тримався за владу, як тримається Порошенко, і так відчайдушно з ним боротися. Я думаю, він готовий на все заради того, аби втримати свій другий термін. Не моє таке особисте емоційне переконання. І те, що він робить, я не здивуюся щодо фальсифікації це буде. Зараз ми чуємо багато інформації, розслідувань про сітки з підкупу двох команд – Тимошенко та Порошенко, які витрачають, ну, за, знову ж таки, і за журналістським розслідуванням десятки мільйонів доларів. Це ж ті речі, ну, це страшно уявити, скільки ці вибори коштують для цих кандидатів і як вони потім будуть повертати ті гроші. Ну, якщо згадати вже брифінг СБУ, коли якраз, точніше, брифінг Генпрокурора. Генпрокурора, да, він розповідав про ці сітки підкупу, і він якраз і казав про ціну одного голоса в різних областях України, от коли вони тим робили, і йде про суму десь від 1200 до 1600 гривень за голос. Будуть намагатися витратити... Давайте 50 доларів в середньому. Так, будуть намагатися витратити. Це команда нібито, знову ж таки, нібито команда Юлії Тимошенко. А в той самий час МВС в поліції каже, що порошенківці, команда БПП нібито займається підкупом і обвинувачують пана Березенка, який замішаний в скандалах в 205 окрузі на довиборах. Що йдеться, коли кажуть про ціну голоса? Тобто, як, якщо так можна казати, як формується ця ціна за голос? Дивіться, є дві речі, які можна назвати ціною голосу. Перша – це офіційна, в принципі, звична річ. Тобто, задекларовані витрачені кошти на компанію, на кампанію. Реклама, телебачення, реклама зовнішня, зарплата працівникам штабу, передвиборчі тури, агітація. Це все рахується, наприклад, там офіційно витрачає кандидату президенти там 300 мільйонів гривень. Ну, умовно. Ділимо це на там 3 мільйони виборців, які за нього потенційно проголосували. Ось так. Виходить, що його один голос вартував його кампанії 100 гривень. Так, умовно. Умовно. Але ж ми ж розуміємо, що в нас дуже величезна частина коштів проходить в темну.
І навіть якщо взяти ті кошти, які на рекламу певно були витрачені, тіньові кошти, це ще більше. А ще кошти, які витрачені на підкуп, а що означає підкуп? Це є піраміда. Є сотник, є десятник. Дали на $50 1200-1300 гривень. На скупку голосу до людини дійшло там 500 гривень. На прямий підкуп. Тобто дали в кишеню, поклали людині ці кошти, аби він проголосував. Ось є дві речі, про які може йтися, що таке питання підкупу голосу. Або ж офіційно, що витрачається, просто ділиться сума коштів, витрачені на вибори, ділиться на суму голосів, які набирає кандидат. Це, в принципі, офіційні цифри, і можна порахувати, скільки один голос офіційно обійшовся для кандидата президента. І ось ця інша – це підкуп, що є в нас законом заборонено. Знаєте, є такий жарт. Якщо подивитися зараз на курс гривні, от у нас є обмінний курс, і він якби ніби гривня зростає, долар і євро падає. І такий є жарт, що це тому, що в країну зайшло дуже-дуже велика кількість грошей, саме валюти. І саме через це, а зайти ці гроші могли тільки одним чином, інвестицій немає. У нас виробництво ніякі нові не створюють. Тобто зайшли під вибори. Це не жарт, ну зайшли велика сума грошей. Це не в питанні тому, що вони десь зайшли, приїхали. Питання в тому, що кандидати в президенти витягнули з кишені сейфу валюту і пішли їх обмінювати. Просто в темно обмінювати в конвертаційних пунктах, в обмінниках, просто в VIP-обмінниках, великих обмінниках, тому що йдеться мова про мільйони доларів. Відповідно, сотні. І сотні мільйонів доларів. Ви ж, звичайні економічні речі. Чим більше ти здаєш валюти, тим вона буде падати. Здають багато доларів та євро, відповідно, валюта падає. Після виборів я от можу з людям з пенсією сказати, зараз купуйте валюту, після виборів вона буде рости. Чи можете ви сказати, оці вибори, які у нас будуть відбуватися відносно, скажімо, виборів 2014 року, вони будуть дорожчими чи ні? Дорожчими. Наскільки дорожчі, ці вибори дорожчі в порівнянні з іншими? Кожні вибори все дорожчі, ніж інші стоять. Ну, тобто, знаєте, тут грає вже випадок той, що як живуть і люди, що ціни в магазинах ростуть, інфляція зростає, так само і вартують вибори для кандидатів президенти. Тут, тобто, чітку суму, чесно скажу, не досліджував, не підраховував, але вже зросла, як і офіційно політична реклама на телебаченні, борди їхні, вартість розміщення, радіо, це все зросло в рази. Та навіть оплата людей, агітаторів і та зросла. Тобто, знову ж таки, повертаючись до теми, якщо нема грошей, якщо ти не можеш проплатити, то і ти не станеш президентом. Ну, чи ні? Бо історія, наприклад, з тим ж самим Зеленським, це такий собі феномен для України. Чи не феномен? Це просто такий зараз запит. Ну, момент, це образа. Образа людей на те, що вже відбувається. Люди мстяться? Так, це помста. Тобто, знаєте, от думаєте, піду нагаджу я тому всьому, проголосую за Зеленського. Питання в тому, що не хочуть розбиратися, хто такий Зеленський, поганий, хороший, від люди не дивляться, ну, так на його програму читати не будуть. Зеленського просто крута компанія. Компанія нова, цікава, технологічна, з підключенням креативу, з підключенням соцмереж, там тільки на соцмережі йдуть мільйони доларів, які витрачаються. Читав статтю директора діджитал-напрямку, його інтерв'ю команди Зеленського. Тобто людина, яка займається, так якщо на просту мову, інтернетом, реклама в інтернеті, 30 чоловік працює тільки в штаті. Тобто, грубо кажучи, ну, простою мовою, на ставці. А ще є кілька десятків, які працюють на аутсорсі, на фрілансі, які просто отримують гонорар за свою роботу, не перебувають в штабі. Ну, це колосальні витрати. Питання в тому, ну, от, звичайно, до людини звернення, до глядача, який там хоче, ну, не хоче не агітувати, не проти агітувати, але просто погляньте, чи офіційно проводить ці кошти Зеленський за рекламу в Фейсбуці, в Ютубі. Ну, це ж питання в тому, якщо кандидат показує, що він моральний і новий, і сучасний, так треба ж робити але, все по правилах. Але якщо ви кажете про емоції, люди керуються емоціями, то ми і бачимо те, що ми бачимо. Але ЦВК звернулася до СБУ та Нацполіції через заяву організації «Національні дружини». Дружинники оголосили про намір їхніх спостерігачів застосувати силу на виборах. У Центрвиборчкомі просять правоохоронців перевірити заяви речника громадської організації Ігоря Вдовіна, який сказав, що їхні побратими, цитуємо, даватимуть попиці, якщо побачать фальсифікації, а правоохоронці закриватимуть на це очі. Пане Андрію, у мене одне питання. А яким чином національні дружини можуть отримати статус спостерігачів на виборах? Вони ж ніякого кандидата представляти не будуть. Громадська організація має право отримати можливість спостерігати за виборами. Офіційно. Офіційно. Вони можуть податись до ЦВК, написати заявку. Я переконаний, національні дружини не є партія, там нацкорпус. Так, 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 звісно. Національні дружини – це є
ГФ, здається, громадське формування, наскільки ми питаємо, вони мають можливість до ЦВК занести заявку і отримати право, я не знаю, я не слідкував, також скажу, чи вони вже отримали, чи не отримали, але вони мають абсолютно право, звичайно, бути спостерігачем на цій виборчій кампанії. А те, що вони попереджають про те, що будуть... Ой, перепрошую, ще другий момент. Ще абсолютно просто потрапляють без жодних документів журналісти. Тобто, наприклад, газета «Національна дружина», яка отримала свідоцтво, а це є цілком просто і легко отримати таке свідоцтво. Ці хлопці з цією газетою кажуть, я кореспондент газети «Національна дружина» і собі шурує на дільниці. Якщо «Національна дружина» у своєму однострої, от цьому, де буде написано «Національна дружина», чи можуть вони в ньому бути присутніми? А чому ні? Можуть. У нас немає заборонено мілітаризовану форму чи одяг. Вони мають на це право. А те, що вони попереджають про те, що будуть бити по пиці? А це вже інше питання. Розумієте, те, що вони це попереджають, просто так заяви не робляться. Ми працюємо в журналістиці, в політиці і це розуміємо. Якби вони хотіли б бити по пиці, вони приходили б і били по пиці без заяв. Ця заява неспроста. Це є певний інформаційний вкид, аби побачити, яка буде реакція і що буде відбуватися. Яка ціль цього вкиду, я не готовий сказати. Це ж або якась провокація, або ж подивитися на заміри суспільні, як на цього сприймуть люди, і чи, можливо, хтось злякається з кандидатів. Я не впевнений, що не сказати. Проте, якщо це робити, роздати з цього такого, знаєте, технологічного кроку, це є інформаційний вкид. Щодо їхніх заяв, обов'язково ними мають зайнятися пізніше, під час самої виборчої кампанії, під час виборів. Поліція, Нацгвардія і всі інші. Тому що, як би там не було, монополію на силу у нас має мати тільки в державі. Держава. У нас зараз телефоном Ігор Вдовін, речник національних дружин. Пане Ігорю, вітаю вас. Добрий вечір. То кого ви збираєтеся бити по пиці під час виборів? Ну, не ви, а ваша організація. Що стосується нашого спостереження за виборами, то ми ще у грудні місяці минулого року подали заяву до Центральної виборчої комісії з приводу того, щоб наша громадська організація була спостерігачами на виборах. ЦВК це погодила, і ми, власне, отримали офіційний дозвіл. Що стосується заяви, навіть не заяви, я би сказав, це був просто пост, публікація в каналі нашого керівника, нашої громадської організації щодо застосування тих силових методів, які ймовірно можуть бути там застосовані до правопорушників. Це передбачає в першу чергу Конституція України. Якщо ми бачимо правопорушення, то ми маємо право і ми повинні затримати порушника, який, власне, перешкоджає діяльності нормальній роботі виборчої комісії і виборчого процесу взагалі. Пане Ігорю, а як ви собі це бачите? От, наприклад, іде голосування, дільниця, стоїть ваші спостерігачі. Вони будуть у формі національної дружини? Ну, на сьогодні це питання ще не вирішувалося, власне. Але ми думаємо, що наші спостерігачі будуть у цивільній формі. І я не думаю, що є великою проблемою, навіть якщо вони були б в тій формі, в якій ми виходили на Хрещатик. Зрозуміло. Ну, це не є проблемою. Це, власне, на сьогодні в країні війна, і тому ми бачимо багато людей у військовій формі, і це вже, власне, для населення стало звичною нормою. Ми зараз кажемо про дільницю, де йде голосування. І там, згідно закону, там навіть правоохоронці не мають бути присутні, коли йде голосування безпосередньо. Ніхто не говорить про те, що ми будемо присутні на дільницях і будемо бити всіх, хто там спостерігачів комісії, чи членів комісії, чи просто людей, чи порушувати ніхто голосування. Згідно статті 6 Конституції України, 55-ї, Україна передбачає, що кожен має право будь-яким незабороненим законним засобом захищати свої права і свободи, порушення і протиправних посягань. Тому, і окрім того, що зазначено у 36-й статті Кримінального кодексу України, що необхідною обороною визначаються дії, вчинені з метою захисту, охоронюваних законом прав і інтересів особи, яка захищається або захищає інтереси іншої особи, а також суспільних інтересів та інтересів держави. Тому йдеться про те, що якщо якісь нехороші люди будуть вкидувати бюлетені або підвозити на дільниці незрозумілих людей, якщо правоохоронці не будуть реагувати на це, тоді тільки ми, як свідомі громадяни, зможемо реагувати на це. Яким чином будете реагувати?
тільки законними способами фіксація, передача актів до правоохоронців, передача актів услуг. Тобто силу застосовувати ви не збираєтеся? Силу застосовувати ми збираємося тільки у тих випадках, які передбачені законом. Зрозуміло. Дякуємо вам. Ігор Вдовін був з нами телефоном, речник національних дружин. От така цікава думка. Тобто вони будуть виключно в межах закону бити когось по пиці. Я, правда, не знаю, як це буде виглядати. Втім, дуже дійсно цікаво, бо під час голосування там на дільниці навіть правоохоронці не мають права знаходитися. А тут мова йде про те, що вони якимось чином побачать, як хтось кидає бігати. Я не знаю, чому правоохоронці не можуть. Спостерігач має право сісти збоку. Безумовно. На крісельце собі сів і дивиться. Спостерігає, на то він і спостерігач. Якщо він побачив, особисто я, будучи спостерігачем, теж складав по 3, по 5, по 10 таких актів, коли дійсно бачив, що або неправильно підрахунок, на мою думку, відбувається, або ж там дві людини зайшли до кабінки, це вже є порушення. Так. Хоча це дуже така нелегка справа, знаєте, тому що якщо може прийти хтось з вадами зору, ну там є моменти, на які треба дійсно зайти і допомогти людині. Знаєте, якщо ви вже от сказали, що у вас є досвід на виборах різних, дехто з кандидатів дуже часто навіть плани такі встановлювали для своїх спостерігачів написати стільки заяв про порушення, для того, щоб потім це в судах якимось чином можна було застосувати і, там, наприклад, наполягати на перерахунку голосів чи визнати недійсними. Зараз та технологія залишається? Так, будуть у нас великі проблеми з тими кандидатами, які... Ну, уявіть собі ситуацію, там, хтось з кандидатів не потрапляє в другий тур і там 0.5%. Ми уявіть, що буде відбуватися. Суди, пікети, марші, рух, якісь міні-акції з ночуванням в наметах. Це буде, я вже це вам гарантую. Особливо, коли може бути малий відрив і в другому турі. Якщо він буде малим, це буде нюанс, це можуть бути скандали. Тому є важливе питання, яке буде розрив між кандидатами. Ну, саме через такий невеличкий розрив у другому турі під час президентських виборів 2004 року, то у нас і стався помаранчевий Майдан. Я не бачу передумов на Майдан, я не бачу, хто з кандидатів. От я це хотів запитати вас. Чи може така бути ситуація, коли хтось не погодиться з результатами виборів і закличе людей на Майдан? Закликати може будь-хто. Не знаю, навіть там Сергій Каплін соціалістів кликати, тому що він не добрав 18% до другого туру. Але питання не в тому. Я думаю, що з тієї п'ятірки, шестірки кандидатів, які зараз є в рейтингу, топові, то чи не єдиним, хто може покликати на або ж навіть не кликати, а дійсно розраховувати на підтримку. Давайте ось так. Тому що кликати може кожен. Розраховувати на підтримку людей, це може знову ж таки Гриценко. І, на жаль, можливо, хтось з східних кандидатів, саме з проросійських кандидатів, які такі, але я не вірю, що вони підростуть до можливості потрапляння в другий тур. З тої четвірки кандидатів, які можуть потрапити в другий тур, Тимошенко, Гриценко, Порошенко і Зеленський, на таку підтримку може розраховувати виключно Гриценко. І це лише з питання об'єднання, знову ж таки, воно зіграє. За Тимошенко просто так люди не підуть. Зеленського, я не знаю, студенти можуть повиходити, покричати, жарти пожартувати. Подивимось. Вибачте, з усією повагою. Тобто, подивимось на результати першого туру. Так, спочатку на перший тур. Ну, а вам буду дякувати. 44 хвилини ефіру добігли кінця. У мене в студії був Андрій Ткачук. До слова, в 21.35 він розповість вам, як 8 березня використовують політики, аби попіаритися. Дякую йому за розмову. Зараз новини, а за кілька хвилин наш інформаційний вечір продовжиться. Не перемикайтеся.